Яку камеру обрати після дзеркалки? Хто вперше на каналі, мене звати Сергій Меркулов. Фотошкола онлайн запрошує. Друзі, запрошую на єдині в Україні онлайн-курси з фотографії, яким не страшний локдаун, оскільки всі уроки додатково записую. І якщо ви пропустили заняття, робота, обов'язки мало що, то отримаєте його і допоміжні відеоматеріали. Я роками розробляв цей курс. Багато років викладав фотомистецтво при комерційних фотошколах і знаю, як навчити новачка бачити майбутню картинку перед тим, як натиснути кнопку фото чи відеозапису. Починаємо з азів. Як тримати фотоапарат і рухатися з ним. А далі 9 уроків, можливості камер і об'єктивів, композиція, світло, корекція знімків. 10 заняття з основ зйомки відео. 11 про сучасні прилади постійного світла вже бонусом. Вартість демократична. Мені треба, щоб ви знали. Бо наш єдиний невідновлюваний ресурс – це недоотримані знання і втрачений час. Набирається група на грудень. В січні зможете самостійно вдумливо фотографувати. А групи раз на 1,5 місяці набираю невеликі. А почну з простих речей. Зріст суспільних думок в одній мережі мене змусив замислитися. Сходила на фотосесію, заплатила $50. Походу, це моя остання фотосесія з професійним фотографом. Пише одна панянка. Ну, подивимося. Хе-хе-хе. Ну, да. Що називається, вчіться працювати з широким кутом. Знадобиться. Що відбувається, пише наступний автор, коли не береш камеру на прогулянку, бачиш красу, біжиш за камерою, приходиш на те саме місце, правильно, вся краса зникає. Ну, абсолютно погоджуюся з автором. Маю всередині одне таємне зле бажання відгукнутись на пропозицію TFP, де шукають фотографа по бартеру за можливість відзняти в лапках унікальний контент, зробити фото, а потім віддати жахливі, обрізані, вивести баланс білого в жовтий, з заплющеними очима, парочку з промахами по фокусу і стрьомно обробити, скинути фото і написати цим бартерним: ось це ваші фото за безкоштовно. І якщо хочете інший варіант з гарними фотографіями, ловіть мій рахунок ФОП. Ну, щось у цьому є. Особливо виходячи з наступного допису. Людинка тримала в руках фотік за 180 тисяч і зробила мені ось такі фотознімочки. Ну, правда. Найкращий фотоапарат – це не той, що найдорожчий, а той, з яким вправно працює фотограф. Ой, як стрьомно. Була в мене колись тематична зйомка, на яку потрібна була сокира як реквізит. Взяла я цю сокиру в діда, поїхали на виїзд, познімали, приїжджаю додому, а там наряд міліції, багато людей, паніка. Виявилося, що хтось вбив нашого сусіда, а рани були колото різані. І тут я йду додому з сокирою зі штучною кров'ю, всі дивляться на мене з острахом на сокиру. Добре, що поруч була команда, і потім ми це все пояснили, а у сусіда, виявилось, була бійка з місцевим алкашем. І таке трапляється. До речі, я показую ніки не всіх авторів дописів, якщо просто підозрюю, що історія може не дуже добре позначитися на їхньому іміджу. А якщо це просто щось жартівливе або роздуми, то чом ні? І раз вже понеслося про зйомки, пише наступний дописувач Кріс Вінт, і раз вже понеслося про зйомки по бартеру, розповім свою жахливу історію про свою, в лапках, дуже вигідну співпрацю на TFP умовах. Хто не знає, що таке TFP або ТФП, ну поцікавтеся. Мене попросили познімати бранч в модному ресторані з модною спікеркою, кількома модними блогерами в ролі гостей. Звичайно, все було оплачено, окрім, правильно, фотографа. Бо фотограф може попрацювати за відмітку.
соцмережі і їжу. До речі, я так і не поїла нормально, бо мене постійно смикали, а сфоткай. В результаті мене не позначили ніде. Бо, у тебе тільки 600 підписників, вибач, я тегаю тільки ти, в кого більше 5000. І мені заборонили публікувати фото у себе на сторінці. Як це так? Бо на тих кадрах, які були для мене максимально портфолійними, були діти гостей, яких вони не публікують. Це був мій останній раз, коли я фотографувала безоплатно. Тож яку камеру обрати після дзеркалки? В жодному разі не смію нав'язувати свою думку про вибір камери. Кожна і кожен з нас має власні резони. Та в групі колег виникли суперечки. І якщо виріс зі старої дзеркалки, якою фотографував, а хоче ще фільмувати, то як обрати свій перший беззеркальний фото-відеокомбайн? Тільки давайте пам'ятати, що навіть беззеркальна камера – це теж завжди компроміс. Тож дозвольте розповім про свій вибір універсальної для фото і відео камери. Бачите, раніше я всю дорогу їхав на дзеркалках Nikon. Це передбачувана, прекрасна якість фотографії, не без нюансів у порівнянні з Canon, але дуже взаємних. Різниця, на моє відчуття, у сприйнятті. Canon бере кольорами, зокрема людської шкіри, а Nikon чіткістю обрисів і деталізацією. І якщо не говорити про ранній Nikon, де були сенсори більш складної моделі, які сприймали багатшу палітру кольорів. Але виробники вирішили удешевити собівартість виробництва матриць. А далі з'явилися беззеркалки і охарактеризую ситуацію не власними словами, а так, як про неї писали в соцмережах. Nikon кинули своїх попередніх користувачів і створили повністю нову систему, де за кожну дрібницю треба було гарно доплатити. Дорогущі специфічні карти пам'яті, автофокусні перехідники, сумнівним тоді автофокус, причому дорогі перехідники, відсутність викрутки. Уявіть собі, що подумали люди, які відмовляли собі у всьому, аби надбати недешеві об'єктиви під викрутку і так далі. Так от, перші дзеркалки Nikon, скажімо прямо, фільмували так собі. А автофокус, якщо хтось не пам'ятає раптом, у беззеркалках Nikon доточили лише пару років тому. А нам у цей час треба було якось жити, розвиватися, бо єдине, що не відновлюється у житті, це втрачений час. Був вибір. Готуйся, зараз вивалю цілий мішок стереотипів, але справедливих. Sony гріються, перекіс кольорів облич мадженту, така собі не преміум оптика, а преміум дуже дорога. Fuji кроп, але цікавий, з плівковими кольорами, може варто було на ньому зупинитися, якщо хочеться кольорів. Стужки, але все-таки кроп. Canon найкращий у світі автофокус, але божевільно, безумно дорого. А якщо не береш преміум сегмент камер, то таке собі. Нарешті Olympus. Дуже класні кольори, класна, хоч і не дешева оптика, матричний стаб. Але Rolling Shutter і бітрейт можна було повище та Panasonic Lumix. На останньому, мабуть, ні за що б не зупинився. Досить невдалі фонеми у бренда. Спробуйте на смак, як розкішно звучать. Sony, Fuji, Canon, Olympus і якесь невойовниче таке Panasonic Lumix. Бюджетні камери. Але прочитав книгу англійського кінематографіста Ендрю Рейда «Керівництво зі зйомки на камеру Panasonic GH2». Радив би її при кожному ентузіасту зйомку відео на фотоапарат. Пройнявся її романтикою і почав придивлятися до Панаса. Приклади з книги Ендрю Рейда вразили моє сприйняття і похитнули стереотипи. Наприклад, він згадує, як Гейл Теттерсол вперше використав дзеркалку для зйомки великого серіалу «Доктор Хаус» Canon 5D Mark II і тепло відгукується про переваги її картинки. А як почувається ця камера Canon 5D Mark II на фотобарахолках?
Ну, 10 350 гривень з об'єктивом, палтосом. Наступна 9700 гривень без об'єктива, зате з бустером. І 13 тисяч. І без об'єктиву, але менший пробіг. Ну, тобто всі ці камери почувають себе досить непогано. Як на сьогодні. А далі Ендрю Рейд згадує, як режисер Чарльз Лім виграв приз на міжнародному кінофестивалі у Венеції за стрічку All Lines Flow Out. Усі лінії виходять знятою на Lumix 2. А дозвольте ми подивимося, як дорого, чи навпаки досить дешево камера, якою фільмували цей шедевр, коштує на барахолках України. Ну що, ну він тут залишився такий тут тільки один. Я за ним час від часу наглядаю і бачу, що ціна нижча. Я б і не рекомендував, може, цю модель, але мультиформатний сенсор, тобто кут огляду на кілька градусів більше, це цікаво. Його ж можна перепрошити на пристойний бітрейт. Що пише автор оголошення? Пише: камера як нова, навіть запах нової, без слідів використання, знаходиться на зберіганні, періодично вмикає для профілактики затвору, кількість вмикань 320, пробіг 2400. От, зарядний пристрій, батарея, ремінець, кришка. Ну, тобто, не сказати, щоб ах, який такий набір, але ціна 5100 гривень. І що там, Mist.ua? І доставка там буває безкоштовно, безоплатна. Один, може будуть ще. Навіть не 500, і навіть не 300, і звичайно не 2000, як нові беззеркалки, доларів. Але й понині в камери шалений потенціал. Звичайно, якщо є творчий задум і руки з правильного місця. І, звичайно, це більше відеокамера у форм-факторі фотоапарату. А щоб вона проявила свої справжні творчі можливості, її варто хакнути. Покращити бітрейт, утім, це досить просто. Що впливає на розмір кадру? Ендрю Рейд розбиває стереотип про те, що нам з вами обов'язково потрібна камера з найбільшим сенсором. Голівудський стандарт для фільмів, пише він, це Супер 35 мм. Оскільки плівка в кінокамерах рухається крізь кадрове вікно зі зміщенням у бік, то дійсний розмір кадру стандарту Супер 35 – 24 мм. На відміну від фотоплівки 35 мм, у якої розмір кадру 36 мм. Тобто практично мінус третину. І от після цих слів Ендрю Рейда я замислився. Значить, голівудський кіностандарт – це по-нашому кроп. Кропнутий сенсор – це голівудський кіностандарт. А якщо цілий Голівуд виріс на кропі, то, напевне, і нам з вами варто не боятися кропнутих камер. От я згадую, як Fujifilm тільки випустили свої кропнуті камери і одразу затіяли лінійку спеціальних об'єктивів під кінозйомку. Ну, було, є.
Чи можна розмити тло на кропі? Так, запросто. Навіть дешевою фотомильницею. Для цього нам просто треба скористатися оптикою. Але чим більша матриця, тим ширший кут її огляду. Ширший кут огляду. Ну, насправді, щойно сказане, це стереотип. Кут огляду регулюється теж оптикою. Будь ласка, подивіться на свої смартфони. Там крихітний сенсор, зате ширококутні об'єктивчики. Таким чином, для регулювання кута огляду нам не обов'язково мати найбільшу матрицю, а нам просто треба підібрати об'єктив. Або об'єктив і спідбустер до нього. Далі важливий нюанс. Ви без проблем зможете фільмувати усіма версіями без дзеркалок за умов, що в них достатній розмір кадру, бітність і бітрейт. Якщо знімаєте голівудський стандарт 24 кадри на секунду. Або 25 кадрів на секунду. Але коли побажаєте удвічі збільшити кількість кадрів, аби уповільнити рух в сцені без втрати якості, то лише вже останніх років більш дорогі версії без зеркалок дадуть вам 50 чи 60 кадрів на секунду без кропу. Тут же вибір за вами. Якщо щось, я б порадив би камеру Full Frame Panasonic S5 Mark I. Вона кропне зображення, але до рівня APS матриці це не страшний компроміс. Проте буде відносно недорогою. А от якщо досить свіжа кропнута камера на кшталт Nikon Z50 Mark II обрізатиме зображення при зйомці 50 кадрів на секунду, то це вже серйозне обмеження. З іншого боку, як і раніше казав, ми з вами компенсуємо кроп матриці за рахунок широкого кута об'єктива. Але пам'ятаємо, що широкий кут коштує піньонзів. Так. Камера – це завжди компроміс. У кропу є одна дуже велика перевага. Поставтесь, будь ласка, серйозно до моїх слів. До меншої матриці нам легше знайти бюджетні об'єктиви. Згадаю тільки один аспект. Знаєте, чому у нас непопулярні і напрочуд дешеві об'єктиви від далекомірок? Індустари, наприклад. Бо вони не криють повний кадр. На відміну від Helios чи Jupiter, їх не візьмеш на виріст. На фулфреймі вони віньєтуватимуть. Але на кропі вони працюватимуть прекрасно. Індустар. Орлине око. Орлине око. А є ще й дещо цікавіше. Утім, це вже інша історія. На що фільмую зараз? Якими камерами працюю зараз я? Перше. Щиро поважаю формат мікро 4/3. Ні, у мене є фулфрейм, але я беру формат мікро 4/3. Він зручніший. Мені особисто. Якщо у вашої камери є матрична стабілізація, то менший сенсор стабілізується краще. І ви зможете знімати цілі фільми з рук. Ви зможете дозволити собі портативність і агресивний стиль зйомки. Цілі документальні фільми без штативу, без тривісового стабілізатора. До того ж, в мікри є прекрасний вибір об'єктивів на вторинному ринку, і вона цілком годиться як для любительської фотографії, так і для знімків у соцмережах. Знаю успішного американського фотографа, який добре заробив мікрою 4/3 на іміджевих портретах представниць прекрасної статі. Щоправда, попоясних, погрудних і попоясних отаких портретів. Бо все-таки мікро 4/3 не фулфрейм.
З беззеркалочками Full Frame не все так просто. Об'єктиви для камер з великим сенсором коштують дорого. Пам'ятаймо, що об'єктиви для більшого сенсора завжди дорожчі. Але якщо вам пощастить знайти кітовий зум-об'єктив у комплекті з фотоапаратом, то ця парочка обійдеться вам дешевше, ніж якщо купуватимете тушку і зум окремо. І ось що, за рахунок великого сенсора і довгої фокусної відстані Full Frame чудово миє фон зі звичайним кітовим об'єктивом. Триває набір до грудневої групи фотошколи онлайн, заняття в Telegram двічі на тиждень. До речі, незвичайна історія. Одна учениця з досить далекого, але великого села, десь після 3-го уроку, каже: Сергію Михайловичу, а ви знаєте, є від наших занять і позитив, і певний мінус. Я кажу, а в чому? Кажу, мінус. Та ви знаєте, я почала бачити недоліки чужих фотознімків. І оце зараз передивляюся свої весільні і думаю, а за що ми віддали 600 євро фотографу? Ну, отаке буває. Проте, коли ти починаєш бачити недоліки чужих фотознімків, а також їхні плюси, то ти вже отримуєш ефект надивленості. І можеш не лише позичати чудові ідеї для своїх майбутніх фотосесій, ти можеш розібрати, як то кажуть, з фомкою, з ломіком, зламати будь-який знімок, аби відтворити його з клієнтами. Це надзвичайний плюс. Послухайте мене, надивленість – це потужний інструмент фотографічної і кінематографічної творчості. Розвивайте це бачення. Обов'язково розвивайте. Ну, знову таки, з беззеркалками не все так просто. Мій учень, дай йому Бог міцного здоров'я, захотів замінити чорний дзеркальний фотоапарат, примітний чорний дзеркальний фотоапарат Nikon D3100 на беззеркалочку Olympus. Маленьку, з відкидним екранчиком. Кажу, без питань. Ну, тому що великий чорний фотоапарат, його справді не скрізь з собою потягаєш. Бувають ситуації, коли людей дратує, в когось там великий чорний фотоапарат, а що ти тут фотографіруєш, а що це ти, а чого це ти, а хто тобі дозволив. Ну, тобто, бувають у людей перекоси, не читають Конституцію. До речі, що було б варто вивчати в школах, от урок Конституції, оце було б, до речі, непогано. І фотографи знали б свої права, і оточуючі знали б права фотографів. І от він каже, мій учень, я хотів би маленьку камеру, яку отак дістав, сховав у долоні. І фотографуєш собі на радість краєвиди чи ще щось таке, і ніхто не сприймає її всерйоз. Це якась іграшка в руках у фотографа. От. Камера стандарту мікро 4/3. Я, звичайно, за обома руками, але знову-таки не можу промовчати. Це компроміс. Компроміс, коли динамічний діапазон ДД у дзеркалки більший. Коли глибина кольорів у дзеркалки більша. Коли ISO на дзеркальній камері без артефактів, практично без артефактів, ми можемо задирати вдвічі вище, ніж на беззеркальній камері. Але, як то сказано, найкраща камера – це та, яку ти можеш завжди мати при собі. Беззеркальні камери, перші беззеркальні камери, без активного чи пасивного охолодження, маленькі, розміром з фотомильничку, забезпечують нам таку портативну можливість. І не дуже дорого.